перше, вітаю вас усіх із Днем вчителя. Це професійне свято ваше і всіх наших вчителів. Непростий ми переживаємо час, непростий рік, дуже багато труднощів. Держава нас поставила такі умови, але ми це переживемо разом. І переконаний, що наступний рік буде кращий, а наступний ще кращий. Здоров'я вам, терпіння, достатку, всього-всього доброго. Що ми змогли зробити тепер, це виділити з місцевого бюджету, хоча маленьку премію, але все ж таки премію до Дня педагогічного працівника. Ви знаєте, вона не рахована, пізніше буде виплачена. Тому вітаю вас з цим професійним святом. Це перше. І друге, сьогодні в нас гарна також подія, довгоочікувана. Ми представляємо нового керівника нашого управління освіти. Ви, напевно, його добре знаєте. Зайко Ігор Іванович. Людина з величезним досвідом, управлінським досвідом, педагогічним досвідом. Я переконаний, що він зможе добре організувати роботу. Вона насправді добре тут організована була, але керівника певний період не було. Зараз є керівник, і це однозначно додасть впевненості і вам, і всім нам, і освітянській спільноті. І разом спільно ми подолаємо ті труднощі, які є, і збудуємо систему освіти гарно, якісно в нашій громаді. Ми мали з Ігорем Івановичем розмову. Ті пріоритети, які потрібно виставили, ті відповідні завдання отримано. Я переконаний, що все воно буде в ближчому часі реалізовано. Робота буде непроста, непроста і у вас, непроста і у Вали Вікторівни, непроста всіх нас, але разом спільно ми все зробимо. Тому, Ігор Іванович, вітаю вас. Дякую. Декілька слів. Шановні колеги, я приєднуюсь до тих привітань. Дня вчителя. Вчителями працюють, які всі, що працюють з вчителями, люди, які не за грошима пішли, а справді пішли по поклепі. Хочу подякувати за довіру шановному пану голові Івану Ярославовичу, Алі Вікторівні. Але надіюся на тісну співпрацю, на вашу допомогу. Тому що без вас, без міської ради, такий час, який склався, ну то що важко, не дуже важко. Я після 5 років відсутності у Донецькому освіті повертаюся додому. Тому що тут я відпрацював 30 років. Мені ця освіта десь близька і дорога, розумієте, і не чужа, будемо так казати. Вам всім бажаю праці, обіцяю одне – бути справедливим і з повагою ставитись до кожного з вас. Так, буду вимогливим, розумієте, ситуація така. Але хто буде працювати? Хто буде прикладом для інших? Він для мене завжди найкращий друг. Вам бажаю найбільшого ніс, міцного здоров'я, миру, спокою у ваших сім'ях і в нашому колективі. Дякую за довіру. Надіюсь, що ви мене сприймете. Чоловік, бо у вас гендеру в тут більше бухгалтерів, менше тут вчителів, і це день працівника освіти. Ігор Іванович, я там вони були в вересні, багато працювали, я десь бухгалтерів отримали премію за цей місяць, бо ми вже вчора, коли обговорювали, це вже трошки було запізно, Валерія Васильівна написала наказ, і між цим, щоб ми то розрядили. Це те, що я вчора пообіцяла. Вручати премію, це настільки приємно. І звичайно, що ми вчора говорили, все те, що ви мені вчора сказали, ми переварюємо, ми аналізуємо, ми радимося, ми обдзвонюємо, я вчора була в кабінеті, ми викнемо. Так що будьте здорові, будьте щасливі. А ми маємо все зробити, щоб вам було легше з нами. Розумієте, мати опору чоловічу – це добре, розумієте, але він без вас нічого не вартує. Тому, як то, нехай Бог допомагає вам працювати в такій класній компанії, бо насправді тут потужний колектив є працювати.